Вітаю, час новин у студії Марія Котенко. У Шумську відкрили другий на Тернопільщині інклюзивно-ресурсний центр. Він створений для навчання дітей з особливими освітніми потребами. У ньому займатимуться 235 дітей. На створення центру витратили понад 260 тисяч гривень. 160 – із державної субвенції і 100 – з місцевого бюджету, повідомила директор центру Олена Гром'як. Ми зараз у Шумську, тут відкривають другий в області інклюзивно-ресурсний центр. За моєю спиною відбувається урочисте відкриття, присутні діти, які навчатимуться у центрі. Мені подобається. Я люблю м'ячики, люблю те, кацаюсь, скакав. Лікувалися ми в Рівному, їздили, ходив в школу на інклюзивну освіту, поступив. Ну, поки він з дітками грається, просто він, бачите, мене дуже активний, його в школі всидіти тяжко. Мені треба, щоб він оце свою енергію мав де діти, логопед обов'язковий, психолог. Основним завданням центру це буде комплексна діагностика, визначення рівня розумового розвитку. Також відповідно потім будуть створюватися індивідуальні програми навчання, і дітки будуть працювати з фахівцями, логопедом, вчителем лікувальної фізкультури, психологом. Також будуть надаватися методичні рекомендації по роботі для педагогів і консультації для батьків. Повний репортаж цієї події дивіться о 19-й годині, а також на нашій сторінці у Facebook «Новини ТТБ Обласне Радіо». Зазначу, перший в області інклюзивно-ресурсний центр відкрили в Гусятині 3 вересня цього року. Сьогодні в Затоці на Одещині розпочався всеукраїнський фестиваль юнацьких та учнівських команд КВК «Жар птиця». У ньому беруть участь понад 30 команд з різних областей України. Від Тернопільщини за звання найвеселішої і найкмітливішої команди боротиметься збірна команда Тернопільського правового ліцею номер 2 «Кадри веселого народу». Її керівник Наталія Білоус, яка зараз перебуває у Затоці, розповіла, на фест привезла 12 ліцеїстів від 5 до 11 класу. Щоб попасти на цей фестиваль, потрібно брати активну участь у житті кавенівського руху України. Відповідно, це проходять ще деякі етапи в різних областях, саме Ямпіль Сумської області, саме Житомир, також Лубни, відомий фестиваль «Первосміх» і багато-багато інших. І відповідно по цьому складається рейтинг. Фестиваль скликав багато друзів і відповідно тут з'їхалося ці учнівські команди з різних областей України. Тут присутні Маріуполь, Одеса, і Запоріжжя, Лубни Полтавської області, Чернівці. Багато є із Черкас команд, із Вінниці, і багато-багато ще на підході. І сьогодні саме розпочинається цей фестиваль з зірковими гостями, дівчата із Житомира. Це спільний проект, існував вже багато років і існує. Вони будуть саме в журі у нас. Гарна дуже атмосфера, звичайно, трошечки нас зустріє дощ, але ми надіємося, що саме нашій команді це буде на фарт. Зазначу, всеукраїнський фестиваль юнацьких та учнівських команд КВК «Жар птиця» проходитиме у Затоці на Одещині по 15 вересня. У Тернополі на вулиці Дубовецькій знайшли снаряди Другої світової війни, а саме два артснаряди калібром 100 міліметрів. Снаряди виявили сьогодні о 13-й годині під час робіт на будівництві військових казарм. Зазначу, у цьому ж місті 31 серпня виявили два снаряди часів Другої світової війни. Серед них боєприпаси АЕ-152 та дві осколочні авіабомби АО-10 та АО-15, повідомив начальник відділу агітаційно-пропагандистської роботи пожежно-рятувальної служби Сергій Данілін.
За два тижні в області розпочнеться кампанія з вакцинації диких тварин проти сказу. Про це нам сьогодні повідомив начальник відділу організації протиепізоотичної роботи обласної Держпродспоживслужби Володимир Марків. За його словами, вакцинація на території Тернопільської області буде проводитися повітряним розподілом за допомогою літаків Ан-2. Триватиме пероральна вакцинація 6 днів. Вчора таку вакцинацію диких тварин від сказу розпочали в Івано-Франківській області. Провести вакцинацію лисиць проти сказу переральним способом, який до того в області ще ніколи не застосовувався. В Україні був застосований впродовж кількох років. От, і тепер вже проводиться та вакцинація тотальним способом на території цілої України. Та кампанія, я б сказав, вона вже від вчорашнього дня почалася з Івано-Франківської області. І обов'язково, значить, п'ята за обліком піде наша область в тій кампанії. Це буде можливо через два, можливо через три тижні. О, але суть яка полягає в тому, що при допомозі авіаційної техніки літаком, багатоцільовим літаком Ан-2 буде розкидуватися приманка, всередині якої є капсула з вакциною. От, так звана вакцина антирабічна, Броварабіс, це наш виробник, український Броварах випускає її. І розкидають на відстані, значить, має бути розкинуто не менше 20 приманок на один квадратний кілометр. От, з розрахунком на те, щоб лисиці споживали і таким чином проводилися вакцинації. Це являє собою контроль за використанням вакцини. Через місяць після завершення вакцинації тої переоральної, значить, відповідно до методичної рекомендації, до методики, проводиться контроль за якістю проведення тої імунізації. Яким чином? Значить, на території, де проводилася та вакцинація, здійснюється відстріл від 2 до 4 голів на 100 квадратних кілометрів і проводиться після відстрілу забір крові. От і сиротка відстоюється з тої крові. В крові виявляються антитіла до вірусу сказу. Зазначу, за словами начальника відділу організації протиепізоотичної роботи обласної Держпродспоживслужби Володимира Марківа, від початку року на Тернопільщині зафіксовано 25 випадків захворювання тварин на сказ. З них 11 випадків припадають на лисиць, які є носіями сказу. Завтра у Тернополі о 17:30 в кінотеатрі «Сінема Сіті» відбудеться допрем'єрний показ фільму «Коли падають дерева». Це драматичний фільм спільного виробництва України, Польщі та Македонії. Режисеркою і сценаристом фільму є Марися Нікітюк. У стрічці йдеться про історію п'ятилітньої бунтівної Вітки, її двоюрідної сестри-підлітка Лариси та її коханого молодого бандита Шрама. В українських кінопрокат він вийде 13 вересня 2018. Там працюватиме наша знімальна група. Репортаж дивіться у вечірніх випусках новин середи. На цьому у мене все. Більше новин дивіться на нашій сторінці у Фейсбук. На все добре.